Сьома в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Шкільне перемир'я на Донбасі розпочинається 29 серпня. Про це домовилися учасники тристоронньої контактної групи у Мінську. Як повідомила прес-секретар представника України Дарка Уліфер, сторони зобов'язуються припинити вогонь і забезпечити безперешкодний доступ до місій ОБСЄ по всій території України. До слова, за два місяці хлібного перемир'я бойовики обстріляли українські позиції майже 1500 разів. Поки у Мінську домовлялися про чергове примир'я, на Донбасі російські найманці гатили по українських позиціях із забороненої великокаліберної зброї. На Світлодарській дузі ворожий вогонь не припиняється ані вдень, ані вночі. Як боронять рубежі українські вояки, бачили наші кореспонденти. Світлодарська дуга навпроти окуповане Дебальцеве. Дистанція між нашими та ворожими позиціями змушує бойовиків застосовувати потужне піхотне озброєння, важкі кулемети та гранатомети. Регулярні обстріли, крупнокаліберні. Працює ПК 7,62 «Утес». 12,7 калібр. Долітає із заборонених калібрів. Так, нещодавно ворог випустив по цих позиціях майже пів пакета градів. Стрінули із градів, стрінули із ствольної артилерії. Але далі немножко далі. Тобто побаюватися, що ми можемо опять ще більше дати, розумієте? І хоча більшість ворожих атак припадає на ніч, у день тут теж геть неспокійно. Невдовзі спостерігачі фіксують небезпечну активність бойовиків, яку ігнорувати не можна, тож дають відсіч. Ну а доки бійці на передовій боронять рубежі, позаду них постійно працюють їхні янголи-охоронці, медична служба евакуації. У них тепер нові спецавтомобілі на базі американських транспортерів «Хаммер». Цей автомобіль наші солдати називають «Халком», бо теж великий, зелений та потужний. Машина ну просто звір, каже Михайло. Він за кермом «Халка» вже встиг врятувати десятки життів, вивозячи поранених із самісінького нуля. Машина хороша. Була вже на позиціях, вивозила ранених. Тобто співаємо скоростна, об'єм двигателя 6,5 турбо. Михайло показує, що всередині виглядає це радше як цивільна швидка допомога, аніж армійський транспортер. Є два рюкзака з медикаментами, тобто капельницями, носилки. Здесь піднімається другий етаж, що тобто на чотирьох трьохсотах. Такі спецмашини працюють уже у кількох бригадах щотижня, спасаючи життя українських захисників. Руслан Сміщук, Андрій Ярковой та Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер. Київ готовий помилувати двох росіян в обмін на військовополонених на Донбасі. Про це повідомила у Фейсбуці представниця України у гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. Вона зазначила, Україна згодна передати громадян РФ російському консулу у присутності представників ОБСЄ та Червоного Хреста. При цьому українська сторона занепокоєна тим, що Росія досі не відреагувала на пропозицію обміну. Раніше 22 росіян звернулися до Путіна з проханням обміняти їх на українських політв'язнів. Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Цього дня 1991 року група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг до сесійної зали Верховної Ради. Сьогодні національні знамена урочисто піднімуть в усіх обласних центрах та у столиці. У Києві планують встановити рекорд, розгорнути найдовший державний прапор України. А на Хрещатику відбудеться благодійні велозмагання. Гроші збиратимуть для поранених українських бійців. Напередодні ж увечері у центрі Києва проводило останні приготування до параду з нагоди 27-ї річниці Незалежності. Генеральну репетицію дійства бачила Юлія Касян. Подивитися на завершальне тренування військового параду зібралися сотні киян та гостей міста. Ну це наше достоїнство. Як його це не подивитися? Це наша країна, наш здобуток. Тому що я українка. Я повинна бути на Майдані, гордитися своєю державою, своєю армією.
Треба, щоб цей світ знав нашу країну і знав, що ми дуже гарна і сильна країна. Цьогорічний парад буде наймасовішим за всю історію незалежності. У ньому візьмуть участь 4,5 тисячі військовослужбовців та представники 18 іноземних делегацій від держав-партнерів. Ця репетиція заключна у парадній формі. Така кількість особового складу, які залучені до техніки, вона має бути хронометроване проходження. І відповідно для цього потрібні тренування, тому вони відбуваються. Підготовка до параду триває в мене як командира військової частини, який отримує бойовий прапор 7 числа. Тут я перебуваю з серпня місяця відповідно. Люди трохи втомилися, бо днем жарко, але це відповідальна така дія. Уперше учасниками параду стануть жіночі підрозділи, а благословлять дійство військові капелани. Армію ми благословляємо на добрий починок, на захист нашого держави, на захист нашого суверенітету. І ми, наша справа поблагословити тих всіх військових, які беруть участь, брати участь в параді чи в військових діях. Я думаю, що Господня молитва завжди допомагає і буде допомагати як військовим, так і цивільним населенням. Піший марш змінить колона техніки. Серед них і ті машини, що вже давно використовуються військом, і новітні розробки. Уперше покажуть самохідну гаубицю «Богдана» натовського калібру, протитанковий ракетний комплекс «Тугна-П» і систему залпового вогню «Вільха». Загалом 250 бойових машин. Справжньою окрасою стануть прольоти авіації, якої на військових парадах не було останні 9 років. Подивитися на святкове дійство можна буде вже завтра з 10 ранку. Юлія Касян, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». У Хмельницькому напередодні вшанували правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків. За роки незалежності в боротьбі зі злочинністю та під час бойових дій на Сході область втратила 34 працівників органів внутрішніх справ. Прізвище кожного з них викарбуване на меморіалі слави. Біля пам'ятного знаку відбулася скарботна церемонія. І вже традиційно цього дня випускники, які стали до лав поліції Хмельниччини, отримали табельну вогнепальну зброю. Отримання своєї першої табельної зброї – це досить хвилюючий такий день, момент, який, напевно, запам'ятається так, як от прийняття присяги. Я вирішив стати поліцейським саме в 2014 році після подій на Майдані Незалежності. Дивлячись на ці події, я вирішив, що треба щось в цій країні змінювати, зокрема в правоохоронних структурах. І я вирішив цілком повністю присвятити собі служіння українському народу. У Кропивницькому на вуличній акції бібліотекарі перевіряли знання містянами історії України. 4 локації з вікторинами та майстер-класами, виставка книжок і вернісаж малюнків. Усе це підготували бібліотекарі до Дня українського прапора та Дня незалежності. На дійство запросили своїх читачів і просто перехожих. Учасників тестували на знання історії, мови та політичних фактів із життя країни. За правильні відповіді нагороджували символічними призами. Головна мета – це створити святковий настрій передочікування. І нагадати про те, що День Незалежності, День Прапора – це не тільки вихідні, а й особливе свято, одне із, мабуть, найголовніше державне свято України. Ми з донькою прогулювалися містом і вирішили зайти, долучитися до майстер-класу, до Дня Незалежності України, який дівчата проводять. Вишиванку, пательні, глиняні глечики, скатертину, картини та бриль придбав Олег Ляшко на Сорочинському ярмарку на Полтавщині. Лідер радикальної партії традиційно відвідав Великі Сорочинці, накупив виробів народних майстрів і поспілкувався із продавцями. Люди нарікали, що цьогоріч відвідувачів значно менше, ніж у попередні роки. Микола Лукі, скільки у вас людей купило сьогодні капелюхів? Сьогодні оце ви перший покупець. От знову те, про що я кажу. Чому не продав? Тому що в людей немає грошей. Чому наша команда бореться, Микола Лукічу, за збільшення зарплат, за перерахунок пенсії? Щоб у них була можливість годувати сім'ю і щоб була можливість купити у вас чудового капелюху. Я розумію. От, Микола Лукічу, я хочу, щоб добре у вас було, щоб ви все, що привезли, все продали. Астронавти НАСА вперше зіграли теніс у космосі. Поєдинок транслювали у прямому ефірі. Командир експедиції Дрю Фюстель і троє його товаришів із команди провели матч у невагомості. Грали на борту Міжнародної космічної станції. Усе транслювали на 3D-кулі у парку Нью-Йорка. Астронавтам довелося контролювати м'яч ракеткою без земного тяжіння. Тож змагання радше нагадувало пінг-понг, аніж теніс.
Поки що все, свіжа порція новин буде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.